в економіці, яку ми називаємо від бідності до добробуту. І над цим планом працювали останні місяці. Розробці брали участь кращі голови України. Наші методи експерти, нашу формулу успіху передбачає раз і назавжди проводити бізнес. І я обіцяю, що після реалізації цього плану в 2024 році кожен громадянин України має власною кишенею відчути, що країна рішуче